На сцені обласної філармонії академічний симфонічний оркестр репетирує симфонію номер 2 австрійського композитора Антона Брукнера. Це музика для меломанів, котрі люблять симфонічну музику, каже перший кларнетист Анатолій Добринчук. Для виконання вона непроста. Дуже велика є поліритмія, коли одні ритми накладуються на інші. Складність, напевно, щоб концентрацію втримати. От ця мелодія, яка переходить в іншу мелодію, і багато інструментів солюючих, духових, кожен інструмент – флейта, гобой, валторна, кларнет, фагот, і це все буде чути. І от не втратити концентрацію цієї передачі, цієї мелодійної лінії. Це музика, яку автор писав для прийдешніх поколінь, розповідає головний диригент Академічного симфонічного оркестру Сергій Леонов. Каже, другу симфонію у філармонії досі не грали. Ця симфонія хоч і більш написана в ранішньому віці, але вона ні грамулечки не вступає. Шостій симфонії за своїм змістом, за своїм величчю. Ця симфонія, яку ми виконуємо, домінорна, вона надзвичайно потужна, хоча вона звучить по зрівнянню з іншими симфоніями Брукнера всього годину, по змісту вона, там в ній сказано все. Я повторюю, він розмовляє з Всесвітом. І люди, які будуть це слухати, вони навіть не зрозуміють, в якому космосі вони побували. Критики 19 століття, каже, порівнювали симфонії Брукнера з творами Брамса, які жили, творили і конкурували в один час. Не шанувальники Брукнера говорили, от ви послухайте симфонії Брамса, яка це краса, а у вас музика направлена на, не на людину, а на абстракції. От. І от тоді він говорив цю знамениту свою фразу, що я пишу для майбутніх поколінь, людство ще оцінить мою музику. Симфонії Брукнера – це вершина виконання симфонічної музики, розповідає художня керівниця Юлія Алексєєва. Цьогоріч, каже, взяли високу планку. В цьому році весь світ святкує 200 років від дня народження Брукнера, і тому це теж є однією з причин. Другу симфонію номер 2 до мінор Антона Брукнера Академічний симфонічний оркестр виконає 12 вересня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.